Цього тижня, 23-24 червня, країни ЄС мають намір надати Україні статус кандидата на вступ. Зазначається, що на зустрічі послів ЄС 20 червня ніхто не заперечував проти цього кроку. Там, як очікується, і буде проголошено про рішення. Після отримання статусу кандидата на вступ до ЄС Україна має виконати ряд умов для відповідності всім вимогам на вступ до Євросоюзу. Законодавчо закріпити процедуру призначення суддів до Верховного суду, посилити боротьбу з корупцією, прийняти закони з боротьби з відмивання грошей і олігархією, виключити заангажованість ЗМІ, привівши своє законодавство в цій сфері до європейських норм, завершити правові реформи з прав національних меншин. Блок також має намір підтримати думку Єврокомісії про надання статусу кандидата Молдові, а також Грузії, якщо вона спочатку виконає певні додаткові умови. Нагадаємо, 17 червня Єврокомісія офіційно заявила, що рекомендувала надати Україні статусу кандидата в Євросоюз. Відповідне рішення було прийнято вчора, 20 червня, на засіданні Верховної Ради. Що стосується закарпатських депутатів, Валерій Лунченко, Василь Петьовка, Роберт Горват проголосували за. Віктор Балога утримався. Нагадаємо, президентка Єврокомісії переконана, що Україна отримає статус кандидата на саміті.